Какими полномочиями должна обладать миротворческая миссия ООН на Донбассе? Свой вариант представит Петр Порошенко в Соединенных Штатах на Генассамблее Организации Объединенных Наций, которая начала свою работу сегодня. Об основных пунктах документа рассказала представитель президента Верховной Ради Ірина Луценко. Миротворча місія має бути озброєна. Вона мусить мати не тільки поліцейську місію охороняти так званих представників. Вона повинна бути розташована не тільки на розмежувальній лінії, а й на 420 кілометрах неконтрольованого кордону між Україною і Росією. Ця миротворча місія має знаходитися на всій території тимчасово окупованих районів Донецької та Луганської області. Ця миротворча місія має примусити до миру.